Вітаю! В ефірі «Книга скарг» – проєкт, створений спеціально для того, аби ми знали наші права. Платіжки на газ. Подоляни обурюються, Хмельницькгаз вдосконалює. Хмельничани скаржаться. Мало того, що зросла ціна на газ, так нещодавно змінилась процедура оплати за використане блакитне паливо. Люди бідкаються. Запроваджені замість звичних книжечок платіжки – незручні у користуванні, а вказані у них цифри – далекі від реальних. Споживачі блакитного палива незадоволені. Уточнити інформацію по платіжці у Хмельницькгазі надзвичайно важко. В абонентських відділах довжелезні черги. Телефонні лінії завжди зайняті. Я живу в книжці, це поштальон може принесе, може не принесе, може кине, не кине, а книжка завжди ми платимо 3-5 числа, завжди виплачуємо. Щочик подивився, зняв і тут же записав, пішов на пошту, оплатив і все. А то, чи вона прийде, чи не прийде та платіжка. Це вилами по воді писано. Бачите, які платіжки? Платіжка така, що я не знаю, в книжці я одне платила, а платіжка прийшла, що я в боргу ще. Я взагалі не розумію, як вони, на куди вони дивляться. Така комп'ютеризація, що не знати, куди дивляться. Поки що ми кращого нічого не бачимо. Бачите? Приходиться бігати, приходиться піднімати от всі піднімати свої платіжечки і зараз вистояти чергу, потратити час. Не знаю. Тобто вважаєте, що з платіжкою незручно? Незручно. Незручно, тому що це в ящику, воно може бути, а може не бути в ящику. То черги вранці було в два рази більше черга, то ще маленька. Я тут був ще вранці. Тобто треба думати про людей, чи ми маємо тут цілими днями стояти. Моя думка, що книжечка зручніше. Людей багато, запитайте, може в когось буде інша думка. Я бачу, що, де, до чого я заплатила, коли, як і до чого, в мене все. Прийшла платіжка. Що прийшло, до чого, ніхто не знає. Ніхто не знає. Для мене, наприклад, тільки книжка. Мені книжка і все, а платіжка мені незручно. Тому що пишуть, не знаю, що ми вже люди похилого віку. Так що, от прийшло мені. Що мені прийшло? Не знаю я. Мені прийшла яка-то бумажка. Я не знаю, що за бумажка, хоча прийшла звіритися, що за бумажка мені прийшла. На книжці одне, на платіжці зовсім друге. Різниця 500 кубів. Незрозумно. Де ж такі черги? Люди йдуть виясняти. Якби тако прийшов, заплатив і собі бачиш, скільки в тебе є заплачено, скільки не заплачено. Це от такого черги. Люди мучаться, стоячи рано і ще більша черга. Краще з книжкою. А чому? Ну, я бачу, що я плачу. Які мене, я забуваю, який показник я раніше. А вони мені там пишуть одне, я не можу розібратися. Мені краще книжку, так як було раніше. З книжки краще всього. Заповнив, заплатив, де все. Знаєш, скільки за кубометр, і платиш, вмножаєш все. У Хмельницькгазі констатують, запроваджені з липня цього року платіжки за газ далекі від ідеальних. Тому вони зараз працюють над їх вдосконаленням. Ті ж, хто хочуть уточнити інформацію по платіжках, роз'яснення можуть отримати у телефонному режимі. У зв'язку з зміною постачальника газу змінилося товариство з обмеженою відповідальністю «Хмельницькгазбу» тепер надає послуги і створено контактний центр для надання кращих послуг абонентам, які телефонують і наводять довідки іменно по телефону. Дзвінків, звичайно, побільшало, дуже побільшало. З якими питаннями звертаються подоляни? Люди запитують в основному тарифи, зміна постачальника газу, переоформлення договорів на постачання газу. Тарифи іменно йдуть такі літні, зимові, тобто в кого є індивідуальне опалення. Але зараз в основному побільшало запитань в зв'язку з тим, що люди отримують квитанції на оплату за газ. За якими номерами телефонувати, щоб уточнити інформацію по платіжках? Абоненти наші можуть звертатися за телефоном 0800, контактний центр, 504-314. Можуть телефонувати на гарячу лінію 71-22-41. І номера телефонів для довідок 71-04-55, 71-70-10. І всі телефони вказані в абонентних книжках і на нашому сайті є також.
На гарячу лінію також люди можуть висловити свої побажання щодо обслуговування, свої скарги, свої претензії, пропозиції можуть висловити. Так само надається інформація, як і по довідковому телефону на гарячу лінію. Гаряча лінія йде поза чергою, а міський телефон вже йде в порядку черги. Працюємо кожен день, крім вихідних, з 8 до 17 години, обідня перерва з 12 до 13. Які зміни відбулися нещодавно у Хмельницькгазі? Відбулось відокремлення функцій постачання природного газу від розподілу. Тобто на сьогоднішній день ПАТ «Хмельницькгаз» виключно транспортує природний газ до споживачів, а поставкою природного газу займається інше підприємство, яке на сьогоднішній день має назву ТОВ «Хмельницькгазбуд». Тобто всі споживачі... Жодним чином, ну ми першочергово, коли відбулося це розділення функцій, для нас пріоритетом було те, що всі споживачі не повинні відчути на собі ці зміни, які відбулися в нашому підприємстві. Всі споживачі повинні отримувати природний газ, ну який розраховується своєчасно, а інших питань споживачів не повинно виникати. Чи потрібно подолянам переукладати договір? Бути з кожним споживачем трьохсторонній договір, укладений. Але розуміючи те, що в нас 400 тисяч споживачів, якщо всі споживачі прийдуть до нас, перше, для нас це буде, ми не зможемо їх обслужити своєчасно, якісно, а друге, що самі споживачі будуть змушені простояти в чергах. Нами прийнято рішення, що немає різниці, якщо договір не укладений з тим споживачем по нашій вині, мається в виду, що ми запланували дійти до кожного споживача самостійно і укласти на місці договір, то ми жодним чином таких споживачів не будемо обмежувати в газопостачанні. Тобто споживач, як використовував газ, нехай користується природним газом, ми до нього прийдемо і укладемо новий договір. Ми друкуємо в себе бланки, три бланки договорів. Один договір – це буде для ПАТ «Хмельницькгаз», другий договір – для споживача, і третій договір буде в «Хмельницькгазбуд». І відповідно ми друкуємо цих три бланки, беремо анкету, яку на місці наш працівник, бере цих три бланки договорів, береться анкета, йдемо до споживача і отримуємо необхідну інформацію для укладення цього договору, заповняється на місці договір, споживач розписується і ми йому залишаємо його екземпляр і два екземпляра ми забираємо. Тобто спеціально йти до Хмельницькгазу, щоб переукласти договір, не потрібно? Спеціально йти, щоб укласти договір, не потрібно. У нас просто є споживачі, наприклад, він звернувся за довідкою про відсутність заборгованості, чи йому потрібна довідка на субсидію, чи може він щось уточняє. В такому випадку він може просто звернутися до наших працівників, і вони йому просто видадуть на місці, складуть цей договір. А так, щоб тільки виключно йти, щоб укласти договір, є просто немає такої необхідності на сьогоднішній день. Чому вирішили запровадити платіжки? Ну, по всій Україні ще залишилося було 2 чи 3 ПАТи, які іменно вели діалог зі своїм споживачем через рахункові книжки. Всі інші вже перейшли на розрахункові квитанції. Тобто нами було прийнято рішення перше, що ми, починаючи з липня місяця, всім своїм споживачам будемо надавати розрахункові квитанції для оплати за природний газ. І всім без виключення, тобто це не стосується там міста Хмельницького чи певних районів, тобто ми друкуємо 100% розрахункові квитанції і 100% їх доставляємо до кожного споживача. Таким чином ми щомісяця будемо з своїм споживачем мати, скажімо, контакт, де він буде отримувати інформацію, що в нього робиться на розрахунковому рахунку, а він нам буде в свою чергу надавати інформацію про використання природного газу і про оплату за природний газ. А книжечки ще дійсні? Так, книжечки дійсні, просто в деяких споживачів різниці немає, як споживач на сьогоднішній день. Просто вже ми книжечок не видаємо. В тих споживачів, які залишилися книжки, він може приходити в банківську установу чи відділення Укрпошти і проводити оплату по книжечці. А може і сплачувати по квитанції, яку ми йому будемо надавати через, ну, за допомогою працівників поштового зв'язку. Якщо ви все-таки ще
розраховуєтеся розрахунковою книжкою, вам необхідно уточнити розрахунковий, не розрахунковий, а особовий свій рахунок, щоб банківська установа коректно віднесла вашу оплату, ну, на вас, а не на сусіда, щоб говорити, щоб потім, ну, менше було питань, там, що в мене переплата незрозуміло звідки, а в мене заборгованість незрозуміло звідки, щоб таких питань не було. Де можна дізнатись новий особовий рахунок? Рахунок, перше, він буде вказаний на розрахунковій квитанції. Друге, його можна уточнити по телефону. А також в майбутньому ми плануємо, нам обіцяли, що в серпні місяці в нас вже запрацює особовий кабінет, де кожна людина зможе зайти, подивитися, що в неї робиться в режимі онлайн за допомогою інтернету. І, в принципі, все більше. Або в наших працівників, контролерів, які знімають показники, вони з відомостями ходять, і можна просто уточнити свій особовий рахунок. Що робити, якщо вказані у платіжці цифри далекі від реальних? Я рекомендую перше, оскільки ми вже друкуємо квитанції на оплату, є квитанція складається з двох частин. Тобто одна частина, яка залишається в споживача, а друга частина, яку споживач відправить через поштове відділення чи банківську установу на нашу адресу. Як спочатку споживачу треба внести свої дані в цю розрахункову квитанцію, в нашу частину, яка піде нам, а також і в свої залишиться. Тобто він вказує свої показники на кінець місяця, на початок місяця, різниця і сума до оплати. І ми вже, наші оператори, коли будуть опрацьовувати ці, як ми їх називаємо, корішки, і відповідно ми таким чином занесемо інформацію по даних, які нам надасть споживач. Якщо якимось чином все-таки будуть якісь сумніви, що ми вже на протязі там 2-3 місяців з цим споживачем не зможемо так звіритися за допомогою розрахункових квитанцій, тоді він може зателефонувати там на телефон гарячої лінії, який, скажімо так, безкоштовно є для в межах області, або за іншими телефонами, які є в нас на сайті. Ну, я думаю, що до цього не йде, не дійде, що все-таки за допомогою оцих розрахункових квитанцій ми звіримося з кожним своїм споживачем, щоб не було таких нюансів, ну, невідповідність показників лічильників. Якщо споживач сплатив за старим особовим рахунком, кошти не зникнуть? Споживачі перше повинні розуміти, що не переживати, що їхні кошти нікуди не дінуться. Тобто, перше, ми, щоб наші споживачі розуміли, працюємо так, що в нас, ну не в нас, вже ТОВ «Хмельницьгазбуд» відкритий розрахунковий рахунок в Ощадбанку. Даний Ощадбанк, це він визначений постановами, що він обслуговує платежі від населення за природний газ. І Ощадбанку немає різниці, який особовий рахунок там споживач дасть, чи це буде по квитанції, чи це буде по розрахунковій книжці, він все одно ці кошти дійдуть до ПАТ «Хмельницьгаз». Тобто ви приходите в Укрпочту, ну, яка потім також перераховує на Ощадбанк ці кошти, вже, ну, всі кошти йдуть через Ощадбанк, звертаєтесь туди і даєте там прізвище, вказуєте, старий особовий рахунок, немає різниці, і ці кошти по-любому отримають своє місце, ну, правильно, просто якщо платіж може бути десь неправильно заповнені документи, ну, вони опрацюються, наприклад, там 50 днів. 5-10 днів. Якщо ви будете сплачувати вже по розрахунковій квитанції, які ми вам надаємо, платіж опрацюється там на протязі 2 днів. Тобто ніяким чином споживач від цього не, ну, не понесе якісь незручності і не буде, скажімо так, в нього ніяких проблем. Тобто всі платежі, банк знає розрахунковий рахунок і просто перерахує кошти туди, куди потрібно. А на сьогодні все. І пам'ятайте, книг скарг багато, але лише наша дає відповідь.